Від сьогодні окупанти заборонили роботу ринків, магазинів, шкіл та дитсадків у тимчасово окупованому місті Пологи. Обмеження діятимуть 3 дні. Інформацію Суспільному телефоном підтвердив міський голова міста Пологи Юрій Коноваленко. Отримали інформацію про те, що на 3 дні вони заборонили роботу ринків, магазинів, школ, садочок. Сказали на 3 дні, щоб всі сиділи по домам. Сьогодні, я так розумію, по місту, мабуть, практично комендантська година. Оголосили про запровадження системи перепусток. Фільтрати здійснюються, перевіряються документи, перевіряються телефони. По них десь прилітає, вони починають шукати навідників там чи коригувальників. Тоді ситуація погіршується. Схожа ситуація і у Більмацькому районі. Обмежили пересування місцевих мешканців та регулярно здійснюють обшуки, розповів селищний голова Більмака Борис Ковальчук. На сьогоднішній день переміщення людей почти призупинено. На якому плані? Там на машинах, ну, треба дозволи брати і все остальне. Посилилися ці заходи, що ускладнює переміщення людей по території. Обшуки постійно проходять і навіть на підприємства, які працюють, там, де хліб печуть, наприклад, деякі підприємці на вулиці беруть телефони, перевіряють. І по домам проводять де огляди, а де й обшуки. У Токмаку окупанти заселяються в будинки та квартири, власники яких виїхали на підконтрольну Україні територію. Ходять по будинкам, по квартирам, перевіряють, хто скільки живе, які документи, право власності. Перевіряють телефони, якщо прописано 4 чоловіка, живе один, чого ти живеш один, значить будемо відселяти. Окупанти не дуже бояться і не дуже хочуть жити з копом, а хочуть жити біля наших людей.